Рецепт українського борщу із заморським присмаком. Картопля з Єгипту, цибуля з Казахстану та польська капуста. В Україні рекорд овочевого імпорту. Чи справді закордонна городина зможе потіснити вітчизняну? І чому взагалі таке можливо в аграрній державі? Галина Якушко провела ревізію супермаркетів та базарів, аби дізнатися, чию продукцію їдять українці. Імпортний бом чи вітчизняний врожай? Бац! І все, з сьогоднішнього дня вітчизняного взагалі немає. Ні однієї цибульники в Україні. Звідки беруться овочі на столах українців? Ми немало їмо. Та чи можливо українським фермерам витримати конкуренцію із закордонними? З Польщі приїжджають сюди фури, заповнюють наші ринки. Картопля з Єгипту, цибуля з Казахстану, морква і буряк із Польщі. Український борщ може стати геть неукраїнським уже найближчим часом. Імпорт овочів за літо побив 9-річний рекорд. В лютому місяці є великий шанс, що половина з цього борщового набору буде імпортне. Минулий рік, та всі пам'ятають фантастичне зростання ціни на цибулю. В Європі почалися проблеми з цибулею, там підскочила ціна, наші сільськогосподарські товаровиробники поперли туди цибулю. На українському ринку виник локальний дефіцит. А цьогоріч українці вперше завезли за кордону стратегічний продукт – картоплю. Досі її вистачало. Тепер доправили з Білорусі. Картопля не вродила. Та чи справді українських продуктів на полицях українських магазинів бракує, ми перевіримо в супермаркетах, на ринках і у фермерів. Та навіть підемо на експеримент. Які овочі смачніші – українські чи закордонні – дамо скуштувати колегам на каналі. Надаш перевагу якому? Зараз. Так, все, зважено. Напевно, цього. Про результати експерименту згодом, а поки йдемо шукати українське. Один з найбільших ринків столиці. В цьому павільйоні овочі та фрукти з-за кордону. А тут наші, вітчизняні. Йдемо, порівняємо. Хороше освітлення, температурний режим і вдале пакування. Закордонні овочі гарно бережуть. Нідерландський перець купують краще за вітчизняний. Який вам теж? Болгарський. Червоно, то той, що з персоночний? Ні. Вона ось така білозірочка. Воно, бачите, що я лишилася. О, дивіться, як воно виглядає. Не залежується і елітна молода картопля з самої Франції. Покупці купують, хоч і ціна втричі дорожча. Я взяла звичайну картошку і взяла ту к столу. Цілу зиму такою торгуємо, вона дуже смачна, беруть у нас кафе на запікання. А от павільйон з українськими продуктами не такий ошатний. Овочі помітно менші і не такі яскраві та блискучі. Ціна перця одинакова. Оце наш перець. Це наш. А це Турція. А це Турція. Утім, покупці запевняють, головна відмінність між нашими та закордонними – це смак. Вірук в них завжди темно-зелений, такий жорсткий. І більше хай дорожче нашій калинівській, хоч наші дорожчі калинівські вірук, ну беруть краще вірук. Один, два, але наш калинівський. Аби перевірити, який продукт смачніший, купуємо по пів кілограма огірків. Так, да, український, Ніколаїв. Українські на кілька гривень дорожчі, та чи краще, дізнаємося згодом. Спустися, продегустуй мені. Українським овочам віддають перевагу і в одному з супермаркетів столиці, кажуть, із фермерами напряму укладають договори. Стараємося своє брати. А тому, що довіряємо більше. Ціни не дивимося, ну наші більше овочі. Морку, там, цибулю, буряк, все своє беремо. Редька, огірки, гарбузи, топінамбур, картопля. Все, що росте на нашій землі. Пан В'ячеслав продає свою городину на стихійному ринку. Тут все своє, навіть топінамбур. Каже, конкуренції з імпортом не боїться, бо має своїх пригодованих клієнтів. Супермаркетами можна запросто конкурувати. А як, розкажіть? Качественно вирощувати своє. Чому ж тоді відсоток овочевого імпорту росте? На це є кілька причин. По-перше, більше половини українських продуктів закуповують на дрібних сільських господарствах із відсталими методами виробництва. Селянам бракує нових сортів, добрив і техніки. Технологію використовують таку, як 100-150 років спращурів наших. Ручна, лопатка, робота, сорти, які допотопні. По-друге, третина продукції просто згниває. В Україні дефіцит нормальних овочесховищ. Зібрали картоплю, так? Зібрали під дощем, вона мокра. Ви засипали її в мішки і звалили в темний вогкий льох.
Як ви думаєте, довго та картопля проіснує? Та головна перепона – відсутність державної підтримки. Ось це підприємство працює за останнім словом техніки. Температура відповідна і навіть сонце штучне. Втім, керівництво зізнається, конкурувати з найближчими сусідами вкрай важко. Ми мали хороші відчутні пільги. Цього року ці пільги держава не виділяла вже, дешевша. Турецький помідор, він гарний, красивий, калібрований. Про смак тут можна сперечатися. І зараз ми покладемо край суперечкам. Скуштувати огірки українські та імпортні я запросила своїх колег. А це якийсь занадто насичений, прям дуже-дуже насичений. А цей більш якийсь такий, ну, більш природний, що смак, і цей трошки більш водянистий, ніж цей. А гадай, де який? Тут є турецький і український? А я думаю, що цей наш. Він гірчинку віддає ще зараз трошки. От оці вони такі, мені мама казала, як трава на смак, тому що вони майже без смаку. А ці от прям такі, як з городу в мами зірвані. Втім, є і ті, кому більше до смаку турецький. Я вже бачу, що цей буде смачніший по шкірці. А що з шкіркою? Ну, бачу, що така попиришками, така міцна. Безумовним переможцем стали українські огірки. Вони солодші, смачніші і соковитіші. Наш експеримент, хоч і соцдослідження, та все ж реальність відображає. Більшість українців віддають перевагу своєму, навіть попри імпортне, часто дешевше різноманіття. Тож головне, аби й державі смакувало вітчизняне. Галина Якушко, Жанна Дучак, Олег Невідомський, Володимир Дєдов, Зиновій Автанас. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».